Дуже люблю, коли починається щось, та як хоча б починається тепер тільки що цей звичайний період, перший тиждень звичайного періоду, вівторок. Недавно ми починали Адвент, потім починали Різдво, тепер починаємо звичайний період, за хвилинку будемо починали підготування до Пасхи, піст. Потім будемо починати святкування Пасху і так часто впродовж року починаємо. Але це такий час завжди до того, щоб починати також дивитися на своє життя від початку, від нова, з нової точки, трошку зору. І так, читаючи ту Євангелію від Святого Марка, бачимо початок, тільки Ісус починає навчати. Бо Євангелія Святого Марка, вона зовсім припускає дитинство Ісуса Христа. Маємо Ісуса, який стоїть біля Йоанна Хрестителя, хреститься, нехайно після хрещення кличе перших своїх учнів, що ми читали вчора. І сьогодні вже перші слова, перше навчання і перше здивування людей. Що це таке, якесь нове навчання? Хто він такий, що він так навчає? По-іншому, не так, як книжники їх навчали. Ми можемо так застрибнути в своєму думанні про Господа Бога, про нашу віру, що завжди так було, завжди та свічка так стояла, то була така скатерка, завжди був такий квіток там, завжди був такий вертеп, завжди була така Пасха, завжди була така гробниця, що до того всього нашого святкування, переживання нашого життя з Господом Богом ми так привикнули, так навчилися, що Господа Бога вже в тому нема. Є просто традиція, є просто якісь вивчені схемати, які ми просто виконуємо, не задумовуючися над тим, що ми робимо. А Господь Бог постійно учить нас на ново. Подивіться, навіть Анну з сьогоднішнього першого читання, вона прийшла і молилася такою молитвою, яку ми знаємо. Часто ми так молимося в храмі, що в думках або потихеньку молимося, вустами рухаємо, але слів на голос не висказуємо. І цей священник, який бачив її, то подумав, що вона п'яна. Вона якась інакше молиться, чим всі, інакше молиться, чим в звичаю є молитися. А вона Господу Богу віддає своє серце, віддає ціле своє життя. Говорить до Господа: «Дай мені сина, а я віддам його тобі». Вона учить нас зовсім іншої молитви, іного рівня молитви. Може, треба і нам, так як Анна, не тільки приходити, не тільки записати на службу. Часто тут є так: «Запишіть на службу, помоліться за мене». А що ти даєш в той час Господу Богу? Скільки є людей теж таких, які прийдуть записати на службу, але на службу не залишаться, бо не мають часу, бо біжуть, бо треба додому, бо треба на роботу, бо треба десь. Де є та наша жертовність в тому всьому? Щоб разом молитися, разом просити Господа Бога в тих інтенціях, які ми йому представляємо. Може, нам треба, за прикладом також Анни, до тих наших молитов, прохань, які ми висказуємо Господу Богу, докласти ще щось від себе, якісь зусилля. Може, день посту, день якийсь день молитви, може, день якийсь годину, наприклад, адорації. Маєте таку можливість кожного дня, цілий день, від рана до вечора є адорація пресвятих дарів. Може, до того всього, що ми так просимо Господа Бога, включити ще, наприклад, годину адорації. Або 10 хвилин, година багато. Може, для когось буде це складно 5-10 хвилин. Щоб насправді почути, щоб Господь Бог почув, що нам залежить на тому, про що ми просимо. Що це не є таке капризи дитини. Господи Боже, а може дай мені гарну погоду, бо ми там завтра десь йдемо з Букове лижуватися, і хоча є зима, може бути сніг, може бути мороз,
але дай мені. І не почув, бо сніг якраз. Хоча прогнози всі говорять, буде такий сніг, дай і не дав. Але що ти окрім того ще зробив, щоб Господь Бог дав, обдарував? Але навіть як не почує, чи ми вміємо Господу Богу дякувати за також за те випробування, яке Він нам дає кожного дня. Ми любимо торгуватися, і би ми так хотіли торгуватися із Господом Богом. Часто торгуємося зі злим. Вражає Ісус сьогоднішньої Євангелії своїм радикальним ставленням до злого, якого зустрічає в храмі, в синагозі. Мовчи і вийди з нього. Хотілося б, щоб Ісус зробив йому катехезу, ціле там проповідь сказав до того біснуватого, щоб з ним трошку поговорив, а ти звідки є, а що ти тут робиш, а як тобі можу помогти, а може тебе запровадити додому, а може тобі на булочку треба, а може хочеш кавки попити. Ісус ні, до злого ставляється однозначно. Мовчи і вийди з нього. І таке має бути наше ставлення до цієї спокуси, яка приходить до нас. Часто ми так самі з собою обсуджуємо, розговорюємо. Чи я, може, не знаю, украду щось? Чи це мені корисне? Як я того не украду, то не буду мати. А як украду, може ніхто не дізнається про це? Може ніхто не помітить цього, що я взяв собі, забрав? Але не думаємо над тим, що я це візьму. Незалежно від того, чи хтось побачив, чи не побачив, чи суд засудив, що я украв, чи не украв, то ти стаєш просто злодієм. То це не зміняє факту, що ти це украв, що ти це забрав, що не є твоєю власністю. Тому християнське життя вимагає від нас однозначності. Так, так, ні, ні. Бо що більше, від злого походить. Тому, стаючи на молитву, віддаймо Господу Богу всі свої проблеми, турботи, переживання. Включимо в це ціле своє зусилля. Не таке зусилля, щоб подзвонити священнику, отче, там у мене завтра екзамен, помолиться також за мене. Добре, буду пам'ятати. І то все зусилля. А сам і Отче наш не відмовив. А сам не прийшов і на службу, щоб попросити, насправді, щоб Господь Бог побачив, що від того залежить. Але і з другої сторони, любимо торгуватися, особливо за злим. Чи як я зроблю так, чи то вже буде гріх, чи це не буде гріх. А я про це, може, не знав, а може і знав. Нехай наше життя, яке приносить нам нове, той рік, звичайний навіть, читаючи ту Євангелію по черзі, лекцію континуа, тепер нехай відкриє на ново наші серця на Господа, щоб ми не були здивовані, так як ті люди в синагозі. Що це, якась нова наука з владою? Хто він такий? Ніхто ще так не навчав. А Ісус просто проголошує Божу любов. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Нічого більше, нічого складного. А для тих людей це було щось нового. Так є, коли ми читаємо Святе Письмо Євангеліє, можемо 100 разів читати цю частину, цю Євангелію, а постійно знаходимо в ній щось нового і нового. Постійно щось відкриваємо, постійно щось по-іншому розуміємо, глибше розуміємо. Тому варто спілкуватися з тим Божим Словом кожного дня, не тільки на літургії, в церкві, коли ми знайдемо цей час прийти, але кожного дня. Бо Слово Боже є доступне сьогодні так, як в історії ще ніколи не було. Ніколи не було так Святе Письмо доступне до людей, як і ми маємо його в 21 столітті. Амінь.